Время новостей Донбасса. У студии Тетяна Писарева та Уляна Шумило. З мовою жестів. Вітаємо вас сьогодні у випуску. Фатальний стрибок. У Сєвєродонецьку під покинутою будівлею знайшли тіло дівчини. Чому до споруди досі не заблокували доступ? Відчути себе на підпитку. В Краматорську на заняттях автошкіл використовують алкоокуляри. Які враження в учнів? Морози та сніг. Вихідними на Донбасі прогнозують вночі до мінус 18. Як не перемерзнути? Фатальний стрибок у Сєвєродонецьку. Під покинутою будівлею знайшли тіло дівчини. Це вже третій трагічний випадок, який стався біля цієї споруди. Чому до неї досі не заблокували доступ та що спонукає підлітків там гуляти, розкаже Максим Кондратенко. Одна з недобудов на околиці Сєвєродонецька. Тут днями поліцейські знайшли тіло дівчини. Загиблі було 23 роки. За кілька хвилин до трагедії зі стоянки навпроти люди бачили. До краю даху кілька разів хтось підходив. Свідки, які там знаходилися, які безпосередньо побачили жінку, яка гуляє дахом, вони взяли телефон, аби зателефонувати до поліції, аби надали допомогу, якось завадили ці трагедії. Але було запізно, у цей момент дівчина впала. Це третя смерть біля цієї будівлі за минулі 5 років. У 2015-му хлопець впав до відкритої шахти ліфту. Роком пізніше зірвався з висоти 17-річний юнак. Тоді розглядали різні версії – суїцид, необережність, умисне вбивство. Та підлітки тут все одно гуляють. Зустрілася молодь і нашій знімальній групі. Хлопці-студенти технікуму прийшли сюди послухати музику. Згадують, були свідками трагедії, яка сталася днями. Була, тобто, поняв, знаєш, коли впала, і вид ще чоловічний, тобто, ну, не бледна. Я думаю, жива і ще лежить. Тут, ну, криша, всі фоткаються. Дівчинка була без куртки, так що, можливо, впала. Типу, пыталась фоткатися. Смертельна мода. Нині серед підлітків популярна розвага – робити небезпечні селфі. Потім такими світлинами та відео вони хузуються в соцмережах. Якщо ти розоб'єшся, нам вже всім капець. Там чувак. Та ні, нам нічого не буде. Чи удобно? Споруда вже майже 40 років стоїть недобудованою. Місцеві кажуть, одні тут збираються для розваг, інші вживають наркотики. А деякі підіймаються на найвищі поверхи та кидають каміння в автівки та перехожих. Опасно, звісно. Да, ну всі, мене вона пугає. Ти вже за дурак будете кидати кирпичі або щось там з криші. Пройшло кілька днів із того, як забрали тіло дівчини, а на 25-метрову висоту знов хтось підіймається. Поліцейські обіцяють, за будівлею стежитимуть. Звичайно, буде реагувати, будуть екіпажі патрульної поліції наближені, будуть спішуватися, виходити з транспортних засобів, перевіряти. Зазвичай таких відвідувачів правоохоронцям доводиться відпускати, бо порушники вчасно помічають поліцейське авто. Кому належить ця недобудова? Відповідь на це питання міські чиновники і досі приховують. Мовляв, це таємниця приватної власності. Максим Кондратенко, Наталя Шарай, телеканал «Донбас». Відчути себе на підпитку. В Краматорську поліція разом із автошколами впроваджує проєкт із профілактики водіння в нетверезому стані. Для занять використовують спецокуляри, які імітують вплив алкоголю на поведінку людини. Які враження від таких занять учнів? Тут ползти треба. Максим проходить одне з практичних занять у автошколі – випробуй у безпеці. Проєкт, завдяки якому майбутні водії за допомогою спеціальних алкоокулярів можуть побачити, до чого призводить керування на підпитку. Все теряется. И координация, и видимость. Сразу растерянность, рассеянность. То есть не понимаю, что делать. Кажется, в таком состоянии вообще нереально водить автомобиль. Просто оно все расплывается. Расстояние вообще непонятно до цели. Включай первую.
Умовні пристрій нагадує окуляри для катання на лижах. Коли такий гаджет одягаєш, відчуття несприємних, кажуть учні автошколи. В очах тьмяніє, все навколо розпливається. Та це й не дивно, бо окуляри імітують такий стан людини, коли доза алкоголю в крові дорівнює від 0,2 до 0,4 проміле. Ужасне состояние. Нікому не советую їздити п'яним. У мене до сих пор в глазах непонятно, що тут. Фахівці запевняють, окуляри створюють такий ефект, який надовго залишається в пам'яті людини. Та й висновки учні роблять миттєво. Втрачається концентрація повністю, восприятие, видимость. Шутити з цим точно не встать, з алкоголем. Уже понад рік проєкт втілюється завдяки всеукраїнському об'єднанню автошкіл разом із Національною поліцією України. Ці окуляри створені, щоб попередити про небезпеку керування транспортним засобом у нетверезому стані. Вони імітують стан алкогольного сп'яніння для того, щоб майбутні водії відчули, як навіть невелика доза алкоголю в крові унеможливлює будь-яке подальше керування транспортним засобом. Керування на підпитку – в топ-5 причин, через які стаються ДТП. Торік тільки в Краматорську та Слов'янську через п'яних водіїв трапилося понад 100 аварій. Поліцейські затримали майже 1000 нетверезих шоферів. А цього року в стані алкогольного сп'яніння зловили 67 порушників. Нещодавно водій у нас поставив такий собі антирекорд, якщо це можна сказати. У Краматорську зупинили водія через порушення правил дорожнього руху. Прилад показав 4,37 проміле. Це в 22 рази вище за допустиму норму у 0,2 проміле. Можна сказати, що показник у 3 проміле – це критичний стан. Водія, якого зупинять на підпитку, оштрафують на 10200 гривень. Окрім того, позбавлять прав керування. Марія Сергієва, Максим Кривошеєнко, телеканал «Донбас». Гроші, документи, монопод. Що насамперед взяти з собою в подорож Закарпаття? Дорожню аптечку, а про швидку можете не хвилюватися. Ужгородська станція екстреної медичної допомоги обслуговує і безліч туристів, і прикордонну зону. З чим найчастіше там звертаються до медиків – дивіться далі. Ужгородська станція екстреної медичної допомоги обслуговує не тільки місто, а й прикордонну зону. Тут часто трапляються випадки, які потребують термінової реакції лікарів. Зазвичай на кордоні це бувають люди, яким стає погано під час очікування в черзі. І там ми їдемо тоді і на кордон, і буває таке, що і за кордон потрібно поїхати. В середньому станція приймає близько 100 викликів на добу. Основні причини – серцево-судинні захворювання, а взимку – ще й тяжкі вірусні інфекції та ДТП. Хоч зима в нас і м'яка, але дуже часто буває ожеледиця і ДТП трапляються майже кожен день. Медики пригадують одну з аварій, під час якої автобус збив пішохода. Той переходив дорогу в недозволеному місці. Випадок був дійсно складний. На щастя, була хороша машина і апаратура, яка нам, власне кажучи, дозволила цього пацієнта стабілізувати і ще живого довести до лікарні. Але не всі машини в автопарку Ужгородської станції сучасні й оснащені. Є машини, які потребують оновлення, заміни. Це теж одне з таких ключових питань. В серпні отримали оцю якраз з фонду Рената Ахметова. Це реанімобілі, які, в принципі, в якому є все, що потрібно для надання кваліфікованої медичної допомоги. У межах проєкту «200 швидких для України» регіонами роз'їхалися новенькі автівки трьох типів. Швидкі класу «Б», неонатальні і позашляховики. Зокрема, Закарпатська область отримала 8 машин. Наявність хорошої апаратури, наявність справної машини, вона впливає на доїзд, вона впливає на можливість, на саму якість надання допомоги на місці. Від цього зростає шанс на виживання. Проєкт фонду Ріната Ахметова змінює якість надання екстреної і первинної медичної допомоги по всій країні від великих міст до найвіддаленіших районів. Цей автомобіль відповідає всім стандартам. Швидкий, маневровий. І більше би таких автомобілів було краще. Автомобілі, передані українським медикам, дозволять рятувати мільйон життів на рік.
Юлія Покідіна, Аніні Когасян, Микола Скунць для телеканалу «Донбас». 12 мобільних кейсів для Донецької області передали західні партнери. Завдяки таким валізам літні люди, особи з інвалідністю, а також ті, хто мешкають на лінії розмежування, зможуть отримати адміністративні послуги вдома. Як працює ЦНАП на колесах, бачила Марія Сергієва. Здравствуйте, центр надання адміністративних послуг. Виїзна бригада приїхала до пані Марії. Жінка вже 4 роки має проблеми з ногами, тож державні послуги отримує на дому. Нам можна довідку, що ми живемо вдвох із дочкою. У горводоканал. Всього кілька хвилин і документ готовий. Зробити його жінці допомогли спеціалісти з мобільного ЦНАПу. Співробітники мають невеличку валізу з сучасним устаткуванням. Завдяки ній можна оформити близько 200 послуг. Людина повинна надати свій паспорт, надати паспорт заявника і документи, які свідчать про те, що людина самостійно не може пересуватися. Або видно з паспортних даних, що людина, яка хоче отримати адміністративну послугу, має вік 80 і більше років. Ноутбук. Це принтер. Мобільний. І ще 12 нових мобільних кейсів для Донеччини днями передали західні партнери. Услуги соціальної защити приближаються іменно к таким людям, які проживають в таких поселках, куди складно доехать. Поэтому этот чемоданчик – это символ доступности всех государственных услуг для людей. Такі валізи роздали 11 громадам, зокрема і тим, що розташовані на лінії розмежування. Наприклад, у Великоновосілківському районі за довідкою треба їхати за 100 кілометрів. Тож така мобільна послуга користуватиметься попитом, вважає очільниця районного управління соцзахисту. Наразі у нас контингент складає 38 тисяч. З них 15 тисяч, більше 15 тисяч – це переміщені особи. І я думаю, що ще більше людей зможе отримати цю допомогу, не виїжджаючи до нашого районного центру. Завдяки таким кейсам за рік на Донеччині надали 47 тисяч послуг на дому. Марія Сергієва, Максим Кривошеєнко, телеканал «Донбас». Відбувся другий етап всеукраїнського конкурсу «Авіатор-2020». У фіналі студенти 30 профільних вишів країни традиційно представлятимуть власні стартапи в авіакосмічній сфері. Цей освітній проєкт фонд Бориса Колеснікова організовує вже вдев'яте. Його цьогорічні переможці в липні відправляться на міжнародний авіасалон «Фарнборо» у Великобританії. Це реально як Діснейленд для дитини. Ну, дуже інтересно. Все-таки нові якісь можливості відкривають. Ти дивишся, наскільки розвивається авіація в мірі, не тільки в Україні, не тільки те, що ти учиш. Благотворительный проект «Авиатор» прежде всего призван поддержать талантливую молодежь Украины, молодых специалистов, которые в будущем будут работать на благо нашей страны, которые поддержат авиационную отрасль благодаря своим знаниям и умениям. На передовій стали менше стріляти. Минулої доби противник 4 рази порушив режим тиші, гатив із заборонених мінометів, а також кулеметів і стрілецької зброї. Під вогнем були наші позиції поблизу Красногорівки, Оріхового та Новолуганського. Один український військовий отримав бойове ураження, повідомляє штаб Об'єднаних сил. Понад 100 будинків без тепла. В Сєвєродонецьку сталася аварія на тепловому колекторі. Вже майже добу комунальники намагаються дістатися місця пориву. Чому роботи затягуються? Порив теплового колектора в Сєвєродонецьку стався вчора ввечері. Роботи ще тривають. Діаметр 500 мм труба, був обнаружений порив. Дефект многолітньої давності, обнаружився сварного шва. Пошло заполнення теплокамери і вулиці водою. Тому було прийнято рішення відключити участок теплотраси. Ну, це аварія, аварія серйозна. До її ліквідації залучили бригади всіх комунальних підприємств. Станом на 16-ту годину робіт працівники все ще намагаються дістатися пориву. Тут камера, ну, підземне сооружение. Там проходять задвижки і все остальне. Його ж притопило водою із-за пориву.
Надо сначала откачать воду, чтобы долезть до поврежденного места. Та воду викачали тільки наполовину. Такі труднощі виникають, бо погана видимість через пару та температуру води. Її з мереж комунальники вирішили не зливати, щоб батареї в квартирах залишалися хоч трохи теплими. Якщо комунальники не встигнуть все полагодити, може замерзнути система. Жителі цим переймаються, мовляв, у помешканні вже зимно. Холодно, ми камін включили. В носках, в тапках ходимо одіти. Со вчорашнього дня пропало отоплення. Всю ночь не було, ну все остило. Зараз ще мороз, похолодало, вітер. Холодно сильно. Поки за вікном невеликий мороз. Та прогнозують синоптики, вночі стовпчик термометра різко впаде. Максим Кондратенко, Наталя Шарай, телеканал «Донбас». Морози та сніг. Вихідними на Донбасі прогнозують вночі до мінус 18. Як не перемерзнути і що брати з собою в дорогу, аби не опинитися в полоні негоди? У фахівців питала Олена Успенська. У Покровську малеча бавиться на ковзанці. Діти кажуть, холодів не бояться. Просто ми тепло одягти. Вже вночі на Донбасі прогнозують до мінус 15 градусів. Тож медики радять, як уберегтися від переохолодження. Одягатися в холодне час року по погоді, носити обов'язково головний убор, там, теплі сапоги одягати, не затримуватися на вулиці. Чоловік, ну, якщо він більше часу знаходиться при там, мінус 10, звісно, у нього може бути слабкість в нижніх кінцівках, озноб. Ще в морозну погоду ніякого алкоголю попереджають лікарі. Це лише нашкодить організму. Тісний одяг чи взуття знижують кровообіг, отже є ризик швидше змерзнути. За такої негоди підвести може і транспорт. У Антона зранку зламалася автівка. Ми на старті, не заводиться. В погану погоду краще відмовитися від дальніх мандрівок, наголошують у поліції. Якщо ж все ж таки їхати потрібно, водіям слід пам'ятати деякі правила. Дотримуватися швидкісного режиму. Також необхідно зберігати безпечну відстань. Крім того, варто перевірити свій автомобіль. Особливу увагу варто приділити стану двигуна, коліс, оптики та склоочисників. За низької температури водієві потрібно взяти в дорогу термос, ковдру, лопату, аби в надзвичайній ситуації вибратися зі сніжного полону. Зігрітися допоможуть і пункти обігріву. Ми можемо гостити тих, які нуждаються опять живі. Там у нас є чай, печені, конфети, сахар. За прогнозами синоптиків, потепління слід очікувати не раніше наступного вівторка. Олена Успенська, Володимир Краснов, телеканал «Донбас». На сьогодні це остання інформація. Ми бажаємо вам гарних вихідних. До зустрічі в ефірі.